Зима відступає, на вулицях тане крига, а на проїжджих частинах руйнується асфальт. У такої проблеми є кілька причин, розповідає заступник міського голови Михайло Лисенко. Деякі дороги вже просто відпрацювали свій строк. Іншим не пощастило, їх будували кілька років тому за неправильною технологією. Раніше підрядні організації укладували асфальтне покриття на так називаємий шлак, що неминуємо веде к розрушенню дорожнього покриття через определенний проміжуток времени. Шлак скатується і під основанням він збивається в одне місце. І, к сожалению, демонтувати це можна тільки путем фрезеровки. Як зазначив Михайло Лисенко, серйозні деформації асфальту наразі на Кайдацькому, невідремонтованій частині нового мосту та ділянці у районі заводу «Дніпроважмаш». З настанням тепла комунальники почнуть поточні та капітальні ремонти. Ямковий ремонт наразі вимушена міра, підкреслив заступник міського голови. Ми будемо використовувати як холодний асфальт і на определенних участках, де дозволяє это делать, то есть будем использовать горячий асфальт. С одной стороны, ямочный ремонт в такую погоду нежелательно, как я уже несколько раз сегодня сказал, выполнять, но с другой стороны, оставлять открытыми ямы для того, чтобы туда влетали туда транспортные средства и повреждались какие-то определенные элементы автомобиля, я тоже считаю, из двух зол я выбираю меньше. Наступного тижня оприлюднять список вулиць, що на них дороги будуть відремонтовані у році 2019. Тим часом знімальна група 9 каналу завітала на вулицю Курчатова, де ремонт закінчили у грудні. Нарікань до якості проїжджої частини у дніпрян немає. Тротуарна плитка натомість нікуди не годиться. Ходити неудобно, плитка неровно лежить. Надіюся, що временно. На льот ложили, от воно і вийшло. Побыстрее хотіли здати. Подрядчик в обязательном порядке за свои личные денежные средства восстановит все появившиеся проблемы. На весь капитальный ремонт у нас гарантия 5 лет. І подрядчик виконує за личні средства. Георгій Марков, Олександр Вернігоров, Андрій Гречников. Новини 9 каналу.